уряд фактично не врахував витрати і втрати бюджету цього року. І фактично ми не розуміємо, як вони будуть виконувати напрямки, але не задачу, не тактичні речі, які вони мали би бути прописані в програмі уряду. Тому у нас наше рішення було очевидне. Окрім того, ми не голосуємо в принципі за кадрові призначення, тим паче за програму, їм виконувати, їм звітувати. І вважаю, що цей уряд нас, коли вже пройшло фактично 100 днів їхньої роботи, ну це або насміх з депутатів і суспільства, або я не знаю, в яку гру вони грають. Це перше. І друге, те, як ми пройшли карантин, мені здається, незадовільно. І дуже багато питань, зокрема до Міністерства охорони здоров'я, в першу чергу до прем'єр-міністра, як людини, яка відповідальна за це. Тому ані програми, ані імунітету, який тягне за собою програма, мы не підтримуємо, підтримувати не будемо. Все-таки хочется услышать какие-то конкретные факты. Вот с чем не справился Кабинет министров? Ведь на самом деле, даже учитывая, что они прошли 100 дней, но они прошли эти 100 дней в кризисных условиях. То есть они боролись с коронавирусом. Ще раз хочу вам наголосити про те, що коли змінювали уряд з Гончарука на Шмигаля, ми не побачили ключових міністрів, які мали би зайти. Це була економіка, агрополітика, це не було питання культури, освіти до сих пір нас вакантно, зауважу. Та у нас було маса питань до міністра внутрішніх справ, які президент обіцяв, що не буде тимчасовий. Це другий момент. Третій. Ті кошти, які були виділені на стабілізаційний фонд, який стосується боротьби з коронавірусом, він, по-перше, і це правильно, він не був повністю реалізований, він був в запасі. Але кошти, які пішли в більшій мірі на витрати МВС, але не на оплату 300% для медиків, у нас і досі питання. Халати, які до сих пір не прийшли, які закупляв Степанов за завищеною ціною в Китаї, але не в Україні, у нас є питання. І так далі, і так далі. Призначення минулотижневе лише міністра культури, освіта відсутня. Ці історії були з міністром фінансів і економіки, дуже дивні, а міняли саме через провал економічної і фінансової політики, теж викликають зауваження. Ми бачимо несамостійність прем'єр-міністра і підтримувати імунітет і програму не будемо.